техніку притримують, а людей женуть на убої. Ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Про це повідомляють Сили оборони України. Росіяни активно застосовують авіацію, однак після кількох невдалих попередніх штурмів міста окупанти бережуть техніку, натомість без жалю женуть у бій піхоту. ЗСУ обстрілюють їх касетними боєприпасами, однак навіть це не може зупинити наступ. Аналітики Deep State зазначають, ворог має просування на захід від Красногорівки, впритул підійшовши до залізничного полотна. При цьому авангард росіян намагається закріпитися на західній стороні від залізниці. Бої тривають. В оперативно-стратегічному управлінні військ «Таврія» кажуть, за останню добу наші захисники відбили більше 10 атак противника в районі Степового, Сєвєрного, Невельського і самої Авдіївки. Місто через безперервні російські обстріли уже перетворилось у примару, таку саме, як Мар'їнка чи Бахмут. Як нині виглядає Авдіївка, показав журналіст Юрій Бутусов. Тут більше немає цілих будівель. Світло, вода та газ зникли уже давно. Попри це, тут і досі живе близько 1600 цивільних. Будинку цілого нема. Жодного. Суцільні руйнування в Авдіївці. Окупанти знищили повністю місто. Цілих будинків на центральних вулицях та взагалі на будь-яких вулицях нема. Околиці зруйновані так само. Так виглядає дев'ятиповерхівка. Авдіївка вкрай важлива для росіян. Це місто фактично ворота у Донецьк. Відстань між ними складає всього 10 кілометрів. Тож окупанти намагаються захопити Авдіївку ще з 2014 року. З тих пір біля міста проходить кордон між територіями, які контролює Україна, і тими, які окупувала Росія. Остання велика спроба захопити Авдіївку була минулої зими. Однак окупанти так і не змогли вибити ЗСУ з міста, тож наступ захлинувся. Нинішня спроба взяти місто розпочалась 9 жовтня. Попри величезні втрати в живій силі і техніці, ворог не відступає від свого задуму взяти Авдіївку.